Вітаю всіх, хто зараз з нами в ефірі новини. Цієї доби на Тернопільщині людина померла через переохолодження. Як повідомив оперативний черговий управління цивільного захисту населення Тернопільської обласної державної адміністрації Ярослав Скалецький, це сталося у селі Ішків Козівського району. Тіло чоловіка 1959 року народження без ознак життя знайшли на власному ж подвір'ї, повідомив Ярослав Скалецький. Сьогодні деякі будинки Тернополя будуть без електропостачання. Зокрема, за адресами Рудницького – будинки від 1 до 14 і Ломоносова – 34-34А з 9 до 13 години. Послугу тимчасово не надаватимуть через проведення ремонтних робіт, повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталя Лисак. За добу в Тернополі народилося 7 дітей. В обласному перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста, народилося 4 малюків – 1 хлопчик і 3 дівчаток, повідомила акушерка Тетяна Киренька. А в пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилося 3 дітей – 1 хлопчик і 2 дівчаток, повідомила дитяча медсестра Мирослава Кулинич. За словами медиків, усі немовлята здорові. На цьому у мене все, а ми зустрінемось з вами за півгодини.